Russian Lemko Organization of America. We are going to give you a musical entertainment, and our president will say a few words to you after the dance. Любезні браття і сестри, члени Лемковського Союзу, я як председатель того відділу прошу вас, не забувайте за наш Лемковський Союз і за нашу Лемковську газету. I thank you. Тепер буде мати Лемковський відділ марш. Тепер буде співати Лемковський кружок, Лемковську народну співанку. Сімдесятим другим рочку по Львові рудкий баль, як руснавка танцювали, а римлянам було жаль. Як руснавка танцювали, а римлянам було жаль. Не по латині, а і по-французьку. Руснавка справедлива, защитуйме по-руська. Руснавка справедлива, защитуйме по-руська.
заграйте ламковського козачка.